Вертикальні парні гонки, обласні змагання зі скелелазяння, присвячені Міжнародному дню молоді, відбулися нещодавно у нашому місті. Майже 40 хлопців та дівчат з Луганська і Сєвєродонецька змагалися у спритності та вмінні видиратися на скелю. За словами Олексія Сербіна, голови комітету зі скелелазяння Луганської області, такі змагання – справжній прорив для молоді нашого міста. Організаторами заходу виступили громадські організації, молодіжний клуб любителів альпінізму та скелелазяння та Сєвєродонецька молодіжна рада за підтримки благодійного фонду «Заради майбутнього». На самом деле, продумывать я ее начал где-то еще после проведения фестиваля в прошлом году на башне. Если на башне были любительские соревнования, то должны быть более-менее профессиональные областные тоже. Змагання проводилися у декілька етапів – жіноча та чоловіча кваліфікації, півфінал та фінали. А у перерві глядачів розважали конкурсами. В результаті змагань переможцями стали Олена Леонова та Денис Бабкін з Сєвєродонецька, які отримали спеціальне обладнання для скелелазання від благодійного фонду «Заради майбутнього». Неймовірні емоції, які неможливо ні з чим зрівняти, ось що перш за все привертає учасників у таких змаганнях. Покорення нових вершин, екстрім, доза адреналіна кожен раз. Адреналіном, який відчуваєш, коли залазиш на високий стенд або башню. Пробувати себе у ролі скелелаза сьогодні може кожен, бажаючи. Організатори створили для цього всі умови. Потрібно лише мати відповідний одяг і не боятися висоти. Також для глядачів та учасників змагань був встановлений спеціальний тренажер – слеклайн, який розвиває та зміцнює вестибулярний апарат. Тож яскраві емоції отримали всі – і учасники, і глядачі змагань.